Вчора був день волонтера, тому хочеться привітати ще всіх волонтерів, тому що вони вони мають величезну роль для нашої країни. Ось і також сьогодні день Збройних сил України. Тому ми запросили волонтерку Збройних сил України Нелі Стельмах. Доброго ранку. Доброго ранку. І поговоримо сьогодні саме про Збройні сили України та про волонтерство. Доброго ранку. Доброго ранку. Чим саме займаються волонтери для Збройних сил України? Ну, закривають ті дірки, які не може закрити держава. І допомагають, морально допомагають нашим, не морально, матеріально допомагають нашим військовим. А що саме вони створюють? Ми розуміємо, що є якісь певні дірки, але ми не розуміємо, що це саме. На жаль, ця інформація, вона не наче є в доступі в загальному, проте конкретно... Дірки можуть бути різні, тому що за державні кошти і державою зробити щось важче, ніж волонтерами. Це дійсно так. Питання, по-перше, це моральна підтримка. Те, що наші військові мають відчувати, що ми поважаємо їх за їх роботу, за їх відданість державі, за те, що вони ризикують життям, захищаючи нас. І дякувати військовим треба, що ми зараз живемо в мирній країні. Тобто, це, по-перше, моральна підтримка, і дійсно закриття тих питань, які не можуть закрити якось дуже швидко закрити держава. Якщо ми врахуємо, наприклад, 14-й рік, ми знаємо, що волонтери привозили і бронежилети, і шоломи, і взуття, і харчування. З харчуванням, можливо, трошки держави проблем великих немає, лише з якістю може бути. Але потім волонтери долучилися і до технічної підтримки наших Збройних сил. І ми знаємо, що була і аеророзвідка, і існує аеророзвідка. Тобто і допомога зі снайперською зброєю, і з навчанням снайперів, навчання тактичної медицині, забезпечення аптечок в 2014-2015 році. В 2015 році навіть був спільний проєкт Міністерства оборони і волонтерських організацій. Допомога, я думаю, що дуже важлива і допомога в госпіталях. Це найбільша пошана, яку ми можемо віддати нашим військовим, допомагати, підтримувати, коли вони хворіють, коли вони поранені, приходити і допомагати їм в госпіталях. А скільки років ви цим займалися? І в який момент ви вирішили, що хочете допомагати військовим? Я займалася активно. Це 14-й, 15-й, трошки 16-й рік. 15-й менш, тому що я вже працювала в Міністерстві оборони. Мене запросили як представника громадськості. Чому? Тому що жах був. Було нерозуміння, чи витримає країна. І колись я почала допомагати 10-й бригаді морської авіації – з будівлею для них штабу інженерного, тому що я це вміла в мирному житті. Десь відгукнулась на пост в Фейсбуці, і почалося. Знайшли виробника, знайшли монтажну організацію, домовлялися з військовими, вони деякі речі робили самі. І поїхала. Потім в травні 14-го я потрапила в військовий госпіталь. Це дійсно перевернуло моє життя, оскільки... побачила, що дійсно хлопці і військові захищають нас своїм життям. Коли хлопець віку мого сина розповідає, як загинули його підлеглі, це важко. Допомагала з різними проєктами, потім рік працювала в Міністерстві оборони, допомагала розбудовувати нашу армію. А зараз краща ситуація в Україні з військовими базами, з військовою допомогою, ніж раніше була? Чи все ж таки на цьому рівні лишилися? Давайте розуміти, що набагато краще, але проблеми існують, вони великі. Тому що ми робимо крок вперед, а в деяких речах робимо потім два кроки назад. Але якщо ми порівняємо з 2014 рік і зараз, то ситуація набагато краще. По-перше, в нас є і допомога наших партнерів іноземних, розуміння наших іноземних партнерів, за що ми воюємо. В 2014 році такої допомоги не було. Далі в нас є вже технічна база, якої також не було в 2014 році. А в нас вже, якщо ми подивимося, в чому воювали наші військові в 2014-2015, я вже як співробітник Міністерства оборони була в одній військовій частині, це мене дуже вразило, в 2015 році, десь в січні, і військові були кожен в різній уніформі.
Зараз, коли я їх бачу на вулиці, всі в українському пікселі, гарні, одягнені. Тобто, що стосується речового забезпечення, крім певних моментів, які виникають, ну, забезпечення вже є. А також є чим воювати. Ми розуміємо, що в 14-му такої ситуації не було з технікою, ну, по-різному буває. Я можу говорити лише за тиловим напрямом, оскільки я це відслідковую до сьогоднішнього дня. Що стосується озброєння, я все ж тут не фахівець. Ну, і повага до військових, дійсно, вона є. А сказати дякую – це нормально. І розуміння того, що хтось кожного дня ризикує життям. Ми бачимо, що в нас кожного місяця є загиблі, є поранені. Тобто люди ризикують всім, що в них є, щоб ми жили спокійно. А от ви кажете про, ну, про певні покращення, що дійсно відбулися, і це з'явилася повага. Чи можна сказати, що в цьому також є заслуга волонтерів? Ну, звичайно. Ну, давайте розуміти, що в 13-му, ну, 13-му – це початок Майдану, в 14-му дійсно волонтерський рух почав бути суттєвою рухомою силою в Україні. Оскільки, ну, коли приходить людина, яка не була жодного дня в війську, вона звертає увагу, наприклад, на деякі речі, які військові, які від початку свого життя від суворовського училища або від військового, живе в казармі, харчується в столовій, ходить строєм по плацу. А коли приходиш вже як цивільна людина, думаєш, а чого ж наш хлопці сплять 100 людей в казармах? Це ж ненормально. І ми знаємо, що почалася програма десь в 18-17-му розбудови гуртожитків. Тобто люди мають жити в нормальних умовах. Нормальне харчування має бути. І ще ну, розуміння того, що допомагати треба. І якщо ми не допоможемо, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. І тому волонтерський рух – це, власне, підтримка нашої держави, нашої армії, щоб ми жили нормально, щоб Україна відбулася. Ну і давайте розуміти, що в розвинених країнах участь у волонтерському русі зазвичай зазначається і в CV, в резюме. Люди пишаються, що вони працюють, як були волонтерами або є волонтерами. І це нормально – віддавати частину свого часу. Я не говорю лише, ну, в нас люди допомагали і грошима, коли в них не було часу. Дійсно, дуже багато того, що робили волонтери, вони робили за гроші, які отримали від громадян України. Але допомагати часом, ну, наприклад, я знаю, я на власні очі бачу, як дівчата в госпіталях роками допомагають нашим хлопцям. Навіть коли наші військові приходять в волонтерський пункт попити каву, це вже підтримка. І це вже 8-й рік. І дівчата працюють, дійсно, там волонтери змінюються, тому що, ну, важко це робити роками, але це працює. А от ви кажете, що це, в принципі, як робота, її можна вказати як в резюме, а чи оплачується, ну, якось робота? Ну, звичайно, ну, давайте так. Якщо це благодійний фонд, громадська організація, звичайно, якісь невелика зарплатня є. Але зазвичай люди працюють в вихідні, в вільний час, допомагають військовим. Угу. Ну і волонтерська робота – це взагалі, якщо апріорі, робота, яка не оплачується. Робота фондів – так. Ми знаємо, що після того, як почався волонтерський рух, треба було якось формалізувати, оскільки, наприклад, і ввести. Ми знаємо, що волонтери до сьогоднішнього дня привозять, наприклад, автівки, наприклад, швидкі допомоги. Щоб їх розмитнити, треба мати організацію. І тому створювалися благодійні фонди. І це також дуже нормально, оскільки це потім існує можливість вже на офіційному рівні спілкуватися з державою. Сьогодні День Збройних Сил, і хотілося б запитати, хто має право святкувати цей день? Ну, військові. Я знаю, що в нас є Збройні Сили України, це десь 250 тисяч осіб. Клас. А це різні ряди військ, десантники, сили спеціальних операцій, це військово-повітряні сили, військово-морські сили. Ну і найбільша частина – це сухопутка.
А от саме святкування цього дня, ви от поглянули, якщо, наприклад, порівнюючи до 14-го, з 14-ми і сьогодення, чи змінилися якісь традиції святкування? Ну, по-перше, мені дуже подобається наш девіз, або наше вітання «Слава Україні, Героям слава». Раніше ж по-інакшому казали. Раніше я навіть вже і не пам'ятаю, як ми казали, тому що це було дуже природньо прийняти це привітання. Ну і повага до військових є більша. Кому, згідно, якщо я не помиляюсь, згідно статистичних даних і опитувань наших співгромадян, найбільш довіряють армії. Ух ти. Ого. Тобто не парламенту, не судам, не поліції, а військовим. Тобто повага і довіра до армії є. Ну і дійсно, ну можливо, я живу в своїй бульбашці, але дійсно для мене і для моїх друзів День Збройних Сил – це свято. Ага, а от, наприклад, знаєте, була раніше традиція, що вітали усіх хлопчаків також цього дня. Тобто не тільки тих, хто причетний професійно до цього дня, ну і просто там хлопчиків у школі, одногрупників в університеті. На вашу думку, доречно? Давайте так, треба вітати всіх військовослужбовців, тому що в мене подруги є, які служили в армії вже після 14-го року, воювали і мають нагороди державні. А треба вітати... Ну, ми маємо окреме свято, крім Дня Збройних Сил України, Покрова, День захисників і захисниць України. І вітати треба всіх. Але не за гендерною належністю, а за тим, що людина захищає або захищала свою країну. Тобто, лише тих, хто дійсно це робив. Ага. Просто я, знаєте, чому я підняла це питання? Тому що, кажу, раніше в школах навіть просто діточок, ну, хлопчиків там вітали з цим. Так, я ще пам'ятаю це. Ось, тому зараз це відбувається? Це залежить від батьків і вчителів. Я вважаю, що тут хлопчиків вітати окремо ні. Треба вітати, запрошувати наших військових з школи, і це робиться. Щоб вони розказували дітям, щоб діти виховувались на прикладах наших героїв. А, наприклад, у школі є такий предмет «Захист вітчизни». Тобто це якби раніше було ДПЮ, допризовна підготовка юнака, а зараз захист вітчизни, там, де ми так само по строю ходимо, по плацу. Ось в нас був майор, який приходив, і ставлення, що в армії брат розказував, і що на уроках ідентичне абсолютно, ні до кого не було пощади. Чи доречно таких людей вітати? Чи все ж таки ні? Давайте розуміти, майор же перед тим, як прийшов працювати в школу, до школи, він десь служив, і можливо, ми не знаємо, що він робив в своєму професійному житті. І він може бути героєм, але ми це не знаємо. Зараз він пішов у запас, але середній вік також дуже цікава інформація. Коли я почула це, я дуже дивувалася. В нас середній вік, коли чоловіки йдуть на пенсію, то 51 або 52 роки. Тобто це ще... Це військові? Ні, всі чоловіки середні. Олеся, більше трішки. Тобто, ось так. Тобто розуміємо, давайте середній військовий, можливо, і раніше, коли в нього дійсно, коли від військового інституту або навіть від Суворовського училища, десь 40 років він має вже право піти на пенсію. Що людина може робити? Ну, дійсно, є програма перекваліфікації, але людина може піти працювати і в школу. І в 40 років, дійсно, це ще молода людина, яка може все робити. Нормальна робота, але людина, якщо говорити цей предмет, яка є програма в нашій державі, так і викладає, можливо. Я тут не спеціаліст, а мої діти вже дорослі. Мені здається, в них такого в школі не було, але це було ще раніше. А от ви кажете про волонтерство, те, що за кордоном, наприклад, це така нормальна форма, всі пишаються тим, щоб бути волонтерами. На вашу думку, в умовах сучасності, чи не потрібно вести так само дисципліну, наприклад, в школах, волонтерство, щоб дати якісь початкові знання цього? Ну, примушувати – ні. Тобто переконувати так. Я знаю, наприклад, що діти, окремі класи або окремі школи, допомагають і в госпіталях, і пишуть вітальні, це менші дітки, пишуть вітальні листи військовим на фронт. Це нормально, але примушувати бути волонтером – ні. Це треба переконувати, це йде від батьків, і трошки йде зі школи. Угу. А от сьогодні День Збройних Сил, ми розуміємо, що попереду ось наближаються новорічні свята. І як сьогодні кожен з нас може привітати, зробити приємне, якось підтримати наших військовослужбовців?
Ну, давайте розуміти. Я б... Треба думати, тому що хтось вміє, наприклад, пекти, ну, спекти пиріжків, віднести в госпіталь, або віднести, навіть купити каву і принести волонтерський пункт в госпіталі. Ну, можна подивитися, є сторінки Фейсбуку. Я не можу говорити про всі госпіталі, але я слідкую за діяльністю волонтерських пунктів в Ірпенському госпіталі і в головному в Києві. Тобто там є в Фейсбуці їх сторінки, подивитися щоденні потреби, вони там вивішують, що потрібно купити, принести, або зателефонувати, спитати, яка фізична, коли немає, ми не можемо допомогти грошима або чим якимись предметами, спитати, яка потрібна допомога фізична. Можливо, щось приготувати, можливо, щось зробити, можливо, кого відвести кудись. Тобто, якщо є бажання, допомогти можна. Ну, зараз, наприклад, дуже багато жінок, ну, і з дітьми плетуть маскувальні сітки. Я дуже сподіваюся, що Міністерство оборони врешті-решт буде забезпечувати маскувальні сітками, між іншими, минулого місяця був укладений контракт на велику кількість. І я сподіваюся, що ну, стане волонтерам легше трошки. На велику кількість, дійсно, велику кількість маскувальних сіток. І це має бути поставлено цього року. І дуже хочеться, щоб волонтери робили щось інше, ну, тому що це важка праця робити руками ці сітки. Якщо є бажання знайти, де прикласти свою, це не можна, ну, звичайно, що сьогодні ми говоримо про військових, але прикластися до волонтерської роботи можна будь-де. Допомогти старим, допомогти дітям і сиротам, допомогти, ну, здоровим людям можна піти в той військовий госпіталь, здати кров. Також допомога. Ми хочемо вам подякувати за інтерв'ю. І зараз є змога, можливо, привітати наших телеглядачів, наших військовослужбовців. Від вас було б дуже приємно почути, думаю, кожному. Дякую за вашу службу. Дякую, що ми під захистом Збройних сил України. Дякуємо, що кожного дня ви ризикуєте життям, щоб ми змогли жити спокійно. Будьте нам здорові, будьте нам щасливі. Будьмо. Клас. Звучить прекрасно. Слава Україні. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що привітала наших військових Нелі Стельмах. Дякуємо вам за вашу працю. Ще раз хочемо вас привітати з вашим професійним святом, яке відбулося вчора. Так, і нам дуже приємно, що ви сьогодні розказали нам, що роблять волонтери. Ми надалі будемо готувати для вас корисну інформацію, але ви просто залишайтеся з нами. Ставте, будь ласка, ваші коментарі, вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями, а ми обіцяємо, що надалі будемо вас дивувати.